Ну, міркування є, тому що ми ще будемо просити безпосередньо десь до 50 чоловік ще на зварті. Це, що станом на даний час, ми будемо звертатися. Якщо повністю охопити цю територію і виставити пости з метою недопущення місцевих мешканців до незаконного видобутку бурштину сирцю, ми розуміємо, що це треба від 700 до 1000 працівників поліції разом з Національною гвардією України. Але це дуже великі затрати, і матеріальний ресурс, і паливно-мастильні матеріали, це і харчування, і проживання особового складу. І ми розуміємо, що це велика проблема.